Четверо загиблих, більше 20 поранених, зруйновані та пошкоджені будинки. Такі наслідки ворожої атаки, якої напередодні зазнала Одеса. Під час масованого нападу на Україну з літаків стратегічної авіації окупанти спрямували по місту 8 ракет. При цьому вдарили саме по житлових кварталах. Докладніше про ситуацію в місті дивіться далі. Ранок п'ятниці. По центру Одеси гатять російські ракети. 5 ракет над містом знищили сили протиповітряної оборони. Ще 3 влучили по житлових будинках, в тому числі по цій багатоповерхівці. Ракета вибухнула всередині, на рівні 3-го та 4-го поверхів. Наслідок – значні руйнування та масштабна пожежа. Евакуювали 23 людини, із них одна дитина. Площа пожежі складала понад 300 метрів квадратних. Складність пожежі полягала в сильній задимленості, як ми бачимо. Квартира Парасковії Булавенко знаходиться в кількох метрах від місця влучання. Жінка каже, дивом врятувалася. Приблизно о 8-й ранку був такий свист, ніби мотоцикл несеться. Чоловік крикнув, біжимо вниз, інакше ми тут і залишимося. Тож ми побігли вниз і щойно відкрили двері паркінгу і відразу ж потужний вибух ракети. І такий удар сильний, що було відчуття, ніби нутрощі розриваються. Під завалами тут загинули 3 людини – чоловік та 2 жінок. Ще одна жінка загинула на сусідній вулиці. Там ракета влучила у 3-поверховий житловий будинок. Поранення загалом отримали 26 людей, в тому числі 2 дитини. 18 постраждалих наразі перебувають у лікарнях. Він госпіталізований в відділенні інтенсивної терапії. Це політравма, травма кінцівок, травма грудної клітини та травма хребта. Ще одна російська ракета поцілила по житлових кварталах в іншому районі Одеси. І влучила вона у помешкання пані Тетяни. Тепер замість будинку на цьому місці – величезна вирва. Сама жінка під час атаки була на роботі. Працює кухаркою у дитсадочку. Пішла на роботу, на 6 часов. От це спасло мені життя і все. А іначе там була б перезваленими от цими. От і все. Думаєш, Новий рік, діти прийдуть. Усім, хто втратив свої оселі, місцева влада обіцяє надати тимчасове житло та допомогти тим, чиї домівки пошкодило. А таких в Одесі зо 20 будинків. Всі ці будинки до військових об'єктів не мають ніякого стосунку. Звичайний акт тероризму, яким Росія намагається тримати в напруженні мирне населення. Крім того, внаслідок падіння уламків ракет були пошкоджені церква, крамниці, навчальні заклади, зокрема і ось цей ліцей. Тут поруч з будівлею глибока вирва. Дітей на даний момент в закладі не було, тому що діти знаходяться на канікулах. У нас на даний момент ми порахували 82 вікна, це потрібна повністю заміна. Зараз ми займаємося, ще рахуємо, і 20 дверей в закладі. Сьогодні через трагічні наслідки російської ракетної атаки на Одещині оголошено траур. З вірою в перемогу і вдячністю силам ППО з Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.